Пенсіонерка пані Ніна вже кілька років поспіль приймає сердечні ліки. Каже, половину пенсії витрачає на ліки, та от нерідко ціна не відповідає якості. Підробка? Так. Да, бувало таке. Приймаєш ліки, а ніякого ефекту немає. Не можу сказати, що це часто, але було. Із 1 січня неякісні ліки нібито можна повернути та отримати відшкодування. Це передбачає доповнення до постанови про захист прав споживачів. Однак це нововведення зовсім не означає, що брак у товарі не потрібно доводити. Він може цю якість перевірити. І при перевірці цієї якості, якщо виявлено, що лікарський засіб неякісний, він може повернути це в аптеку і отримати за це кошти. Що він має для цього зробити? Ну, по-перше, мати підставу, що цей препарат, даний препарат неякісний. Він має разом з чеком звернутися в територіальну Держлікслужбу. У територіальному відділенні Держлікслужби пацієнт має написати заяву і віддати залишки препарату на аналіз. Протягом тижня препарат буде обстежено. Висновки експертів безкоштовні. Тільки в разі, якщо експертиза доведе, що препарат і справді неякісний, із висновком та чеком покупець може звернутися до аптеки, де придбав ті ліки, за відшкодуванням. На сайті Держлікслужби є електронна форма, яку він має заповнити. В цій електронній формі він має вказати свої дані, дані препарату, де він їх придбав. Якщо є якась підозра, що певна серія має якусь неналежну якість, тоді вона автоматично виставляється в карантин. В аптеках розповідають, із початку року жителі з такими висновками ще не приходили. Пацієнти сподіваються, що таке нововведення зменшить кількість підробок в аптечних закладах. І вже тепер, коли ввели лабораторії, чи десь там може перестануть оце бос робити неправильні ліки, травити людей грейду.